Влад у вересні піде до першого класу. Просимо перевірити нові парти. Хлопець погодився, але до школи пішов із групою підтримки. За партою сидить уперше та відразу зауважує, на столі може все й не поміститися. Немного всього. Карандаші, лінійки, тетрадки, клейонку, кісточки, краску, пластилін. У сусідньому кабінеті триває ремонт. Пан Олексій збирає дошку. Батьку допомагає син Михайло. Хлопець уже в 4 класі. Обновки, хоч і не для нього, проте... Ви знаєте, радується, що у нас почалося движення по забезпеченню наших учнів чим-то новим. Парти прекрасні, от ми їх збираємо, ми допомагаємо. Ми ще доучимося по старій програмі, але первокласники, які зараз прийдуть, вони будуть все нові. Одномісні парти легкі та мобільні, каже директорка школи. А головне, їх можна зіставляти разом, аби діти працювали в командах. Також сюди завезли новенькі дошки, екрани, проектори та шафи. Дуже добре те, що ми маємо таке гарне оснащення для кожного кабінету. Тобто це зручно не лише для дітей, але й для вчителя. В цьому році вони дуже зручні, якісні, мають більшу таку, можна сказати, поверхню, де діти можуть розмістити і зошити, і підручники. Всього маріупольські школи до початку навчального року отримають 154 комплекти парт. Чи всім вистачить? Першокласників у нас більше 4000. Так, звісно, вистачить усім, тому що все це було відповідно прораховано. Зараз вже місто отримало 43 комплекти парт, причасково комп'ютерну техніку. На те, аби створити комфорт першачкам, витратили 33 мільйони гривень із місцевого бюджету та ще 6 – із державного. Максим Чумак, Сергій Чакригін, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».